Мої вітання всім. 15-й день жовтня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся сьогодні у випуску новин, тож далі про таке. Повільна децентралізація, об'єднання громад, актуально про субсидії, семінар спеціалістів соцзахисту, дороговартісне лікування, шанс на життя, відновлення доріг, новий шлях до туристичних родзинок, вітання від духовенства, освячення Христа. Порошенко підписав закон, що спрощує передачу земель місцевим громадам за відсутності спадкоємців. Площа землі в Україні, що перебуває у підвішеному юридичному стані через відсутність спадкоємців, оцінюється у 1,5 мільйона гектарів. При цьому інформація про судові справи, порушені за заявами про визнання спадщини виморочною, обов'язково повинна бути оприлюднена в інтернеті. Сьогодні ж значні площі таких земель використовують без оформлення будь-яких прав за корупційними домовленостями із місцевою владою або не використовуються і заростають бур'янами. Від цього в першу чергу страждають місцеві бюджети, що позбавляються відповідних податкових надходжень. Центральна виборча комісія оголосила на 18 грудня 2016 року вибори у 143 об'єднаних територіальних громадах. Раніше ЦВК призначила на 11 грудня цього року вибори у 41 об'єднаній громаді. Протягом 2016 року вже пройшли вибори у 25 об'єднаних громадах. Отже, на кінець цього року загалом матимемо 368 об'єднаних територіальних громад по Україні. Запровадження принципів децентралізації найповільніше проходить на Закарпатті. Порівняно з іншими регіонами, в області розпочали процес об'єднання громад всього у кількох районах – Тящівському, Хостському та Іршавському. Складніше сприймають необхідність такої реформи жителі гірських населених пунктів. Наші журналісти відвідали Воловеччину і з'ясували, що тамтешні думають з приводу об'єднання. Перша зупинка знімальної групи – СМТ Жденіїво. У центрі селища більш-менш людно, тож питаємо думку тамтешніх жителів про об'єднання громад. Не знаю, ми такої ще не думали. Ні, я просто не зв'язаний, не знаю, нічого. Якщо взяти для Жденіїва, то невигідно для нас, для жителів Жденіїва, тому що в нас більші доходи ми маємо. Якщо взяти для інших сіл, то буде їм вигідно, звичайно. Їдемо далі у напрямку села Ростока. Періодично зустрічаємо місцевих, які радо спілкуються з журналістами. Щоправда, розповідають про наболіле, а не про об'єднання громад. Я не знаю. Наша ця необ'єднана громада, не чути нич, нич не вичікую. А що робити? Ціни повишаються, а пенсії зовсім нет, та все, що робити? Не чули ми нич, бо в нас тут тяжко про все. І то телевізія, тяжке життя, бачите, як і хліб так довозять, а медицина теж. За 40 кілометрів вести, дочекаєтеся тут скоро, коли вона приїде. Стало зрозуміло, що тамтешні жителі про децентралізацію влади нічого не чули. Вирішили запитати у народних обранців, адже тема вкрай актуальна сьогодні. Виявилося, таки працюють у цьому напрямку. Жденівська ріка, є декілька сільських рад, села зараз, як кажуть, зменшуються, населення зменшує і так далі. Моя така думка, що фактично мала би бути одна сільська рада на цілу ріку. Це моя така особиста думка. Значить, села би мали входити туди Ростока, Кичирне, Перехресне, Буковець, Щербовець, Збин, Пашковець, далі Підполозя, Грабівниця, Ялове. Це б дало, по-перше, економію коштів, по-друге, кошти б акумулювали, значить, в одному місці і, може би, проводити такі роботи і так далі. Зараз йде фактично розпорошування коштів. Пан Іван каже, на наступній сесії Жденівської селищної ради підніматиме питання. Загалом у Воловецькому районі жодної ініціативи щодо об'єднання громад не зафіксовано. Про це повідомив депутат райради. Тут були лектори з Асоціації сіл і міст України, читали нам таку лекцію про те, що дійсно у нас на Жденіївській цій ріці варто об'єднатися. Це економить сильно бюджет. Крім того, сама децентралізація бюджету буде відбуватися. Буде можливості користуватися грошима. Але, як сказати, не дуже наші голови селищних рад мають ініціативу таким займатися. Пан Іван, як житель Жденіїва, каже, підтримує необхідність об'єднання громади з центром у селищі. Якщо ми не проявимо ініціативу, моя думка така, що нас просто-напросто можуть нас об'єднати у одну громаду Воловецьку, по суті, що нічого не поміняє, тому що ми зараз живемо у Воловецькому районі. А цей район вже став, як кажуть,
неефективним. Тож попереду багато роботи. Починатимуть із громадських слухань, аби роз'яснити тамтешнім сутність та переваги об'єднання. Що з цього вийде, будемо стежити за розвитком подій та інформувати у наступних сюжетах. У Львові пройшов навчально-просвітницький захід для журналістів, що провели за сприяння представництва Світового банку в Україні. А в рамках програми допомоги в управлінні енергетичним сектором група експертів надає уряду України допомогу і в консультуванні щодо субсидій. Більш детально у сюжеті. Для отримання державної допомоги у сплаті житлово-комунальних послуг необхідно заповнити лише заяву та декларацію про доходи. Жодних інших документів не потрібно. Субсидія розраховується, виходячи з доходу зареєстрованих у будинку квартирі осіб і оформлюється на будь-кого з членів сім'ї. Довідку про доходи, про сімейний стан ми здавали, довідки, всі, ціла сім'я. Чекаємо субсидію. Чи нам дадуть субсидію, чи не дадуть. Ну, видите, що як буде. Ми не всі в змозі зараз оплачувати газ, світло. Воно надає допомогу, велику допомогу. Держава допомагає оплатити житлово-комунальні послуги, але і накладає обов'язок. Певну частину цих послуг одержувач субсидії повинен оплачувати. Плата за послуги визначається при призначенні субсидії. Вона розраховується індивідуально для кожного домогосподарства як певний відсоток його сукупного доходу. В середньому 12-15%. Ви знаєте, що є така постанова 136 від лютого місяця цього року, де про проведення верифікації, що всю перевірку всіх державних допомог, зокрема і субсидій, проводить Міністерство фінансів України. З березня місяця ми активно працюємо над цим питанням, відповідно, Міністерство фінансів. Оскільки соцзахист не має права отримати і скеровувати запити деякі інстанції, зокрема банки, деякі інші структури, так скажемо. І це проводить Міністерство фінансів. Вони проводять цю перевірку, скидають інформацію вже нам, а ми вже детально перевіряємо індивідуально кожну родину. Обговорювали на семінарі і найбільш розповсюджені міфи про одержання та дію субсидій. Наприклад, кажуть, що субсидію доведеться повертати, а її оформлення може перешкодити продажу квартири, будинку чи оформленню спадку. Насправді субсидія є безповоротною державною допомогою, а її отримання не пов'язане і не тягне за собою зміни власника житла. Або ще один міф. Кажуть, що субсидія не призначається батькам-пенсіонерам, в помешканні яких зареєстровані повнолітні діти, які проживають в іншому місті. Це так звана нестандартна ситуація, і в такому випадку рішення може прийняти комісія, якщо є підтверджуючий документ, навіть без обстеження домогосподарства. Зрештою, організатори семінару радили не довіряти чуткам, а звернутися в управління праці та соціального захисту населення свого регіону і одержати детальні відповіді на ці запитання. Спочатку 2016 року на Закарпатті здешевшали яйця, фрукти і цукор, зате стали дорожчими сир, макарони, олія та хліб. За січень-вересень цього року, порівняно із груднем 2015-го, індекс споживчих цін на продукти харчування склав 98,8%. За цей період значно подешевшали яйця на 47%, овочі на 36%, цукор на 4%. Разом із тим подорожчали сир на 7%, макаронні вироби на 5%, олія соняшникова на 5%, хлібопродукти на 5%. Алкогольні напої і тютюнові вироби за січень-вересень порівняно із груднем 2015 року стали дорожчі на 15%. Тарифи на електроенергію зросли на 60%, природний газ на 45%, водопостачання на 23%, водовідведення на 21%, повідомили у головному управлінні статистики у Закарпатській області. В селі Ізахуцького району сталася смертельна ДТП. Внаслідок зіткнення БМВ та Фольксвагена загинула мама, син водій у реанімації, батько у травматології. Водій БМВ, що їхав зі сторони Ізи у бік Хуста, не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із автомобілем Фольксваген Гольф. У гольфі їхала сім'я, батько, мати і 20-річний син. Останній перебував за кермом. Внаслідок ДТП загинула 46-річна мати водія, син у реанімації, а чоловік лежить у травматології Хустської лікарні. Винуватець жахливої аварії втік із місця пригоди, кинувши авто. Працівники поліції встановили особу власника. Машина належить 28-річному жителю Хуста. Із цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження, а автомобіль помістила на спецмайданчик. Винуватця смертельної аварії розшукують правоохоронці. Дівчинка із села Вільхівчикщина Тячівщині потребує допомоги. У 5-річної Тетянки апластична еритроцитарна анемія. Лікування можливе тільки за кордоном. Їй потрібна термінова пересадка кісткового мозку. 150 тисяч доларів – непідйомна сума, яку потрібно зібрати батькам, аби дати дитині шанс на життя.
Із 2 років Тетянка бореться за своє життя. Зараз їй 5. З остраху мати проживає кожен день. У дівчинки онкологічне захворювання крові. Вихід тільки один – пересадка кісткового мозку. 3 роки, як нам переливають постійно кров, кожен місяць і по 2 рази. В місяці лють кров чужу, але говорять, що воно при одну прекрасну годину може все закінчитися дуже поганим. Моя дитина може прямо в них померти на столі. За 3 роки на переливання крові, медикаменти, профілактику мати витратила більше 150 тисяч гривень. А на операцію з пересадки кісткового мозку, що можуть зробити у Білорусі, необхідно 150 тисяч доларів. Ця сума для жінки непідйомна. Тільки наперед маємо передати гроші на рахунок білоруської онкогематології, і тоді нам зроблять пересадку кісткового мозку. На жаль, у нас таких коштів немає. А почалося усе із, здавалося б, незначних симптомів. І появилося герпес на губі, потім появився стоматит в роті. І ми зробили аналізи, у нас гемоглобін був тоді 94. Так, постепенно падав. Пані Олена виховує дівчинку без її рідного батька. Той, як тільки Тетянка народилася, поїхав на заробітки і більше не повернувся. Усе б нічого, каже жінка, якби він не відмовився пройти пробу на сумісність. Поза як мати і рідна сестра для донорства не підійшли. А так був би шанс, що рідний батько може стати донором для пересадки кісткового мозку. Він каже, що нічим не може нам допомогти, тому що там теж все дорого. Ми просили, щоб він прийшов здати кров на донорство. Там не є нічого смертельного для нього. Уся проблема на дитинці, чи прижиється костний мозок. Для нього нічого там не буде поганого, але він відказався. Сказав, що там дорого аналізи йому здавати, і відказався, не прийшов на Україну, нічим не хоче допомогти. Наразі мати Тетянки усіма можливими способами намагається зібрати кошти і просить допомоги у небайдужих. Я дуже, дуже прошу всіх, хто нас познає, і всіх небайдужих для моєї дитини, допомогти нам. Зробити дитині пересадку костного мозку ми не можемо, тому що в нас немає коштів. Проблеми закладів освіти. У селищі Кольчино вихованці дитсадка виховуються під аварійним дахом. Неодноразові звернення керівництва ДНЗ поки залишились без уваги, однак тут, сподіваються, їх таки почують. Далі Анна Товт. В Кольчинському дошкільному навчальному закладі №1 вже 3-й рік поспіль обігріватимуться твердопаливними котлами. На протязі 3 років ми практично газом не користуємось, хоч у нас є і газова котельня, стоять 2 котла. Ну, це в нас стоять для запасу, якби щось сталося із котлами твердого палива. У нас тепло у садочку настільки, що дітки можуть спокійно в легкій формі одягу відвідувати дошкільний заклад. У нас мінімальна температура 22 градуси зимою. Завідуюча каже, дров, які вони отримали, вистачить на весь опалювальний сезон. Завезено нам і дрова, повністю забезпеченими на період осінньо-зимового періоду, і завезли нам 4 тонни вугля. Опалення ми включили з 10-го числа, так як дали постанову. Однак є інша проблема в садочку – стара крівля. У нас крівля, вона роблена вже років 18 тому назад, шифер. Для безпеки дошкільнят дах потрібно замінити негайно. У деяких місцях протікає сильно, тому що у нас була проблема в медичному кабінеті, упала стеля. У нас є проблема у груповій кімнаті, у нас є проблема у спальні. Дах треба утепляти. Розбиваємо все для того, щоб наші дітки від цього не постраждали, щоб не впала стеля. Ми пороздвигали кроваті, де ми бачимо, підтікає, щоб якщо, не дай Бог, щось сталося, щоб не впало на дітей. Ремонт потрібний. Завідуюча каже, про те, що дах потребує заміни і капітального ремонту, писали заяви у різні інстанції. Від імені батьків є написані листи за підписю 60 або скільки батьків. Ми звертались і до голови адміністрації, ми звертались і до Михайла, голови районної ради, ми звертались до Миколи Васильовича, батьки звертались кругом. Є якісь конкретні відповіді? Конкретні відповіді, що
При першій можливості фінансування робота буде обов'язково робитися. Обіцяють до кінця року зробити ремонт. Також потребує капітального ремонту другий поверх дошкільного закладу. По всіх групових кімнатах, по всіх спальнях і по коридорах, і санузли. І в першу чергу потрібно робити дах, а потім вже приміщення другого поверху. До слова, Кольчинський ДНЗ номер 1 відвідує більша кількість дошкільнят селища. Тож, чи відремонтують дірявий дах на дитсадку, де виховується майже 200 діток, ми обов'язково повідомимо вас. До Шипута по новій дорозі півкілометра автошляху залишилось відновити до відомого водоспаду Міжгірщини. Спершу дорогу засипають щебенем, наступний етап – асфальтування. Як тривають роботи, дивіться далі. Вже незабаром про бездоріжжя на цій ділянці дороги туристи зможуть забути. Якщо на її початку лежить асфальт, то останній відрізок був фактично непроїзний. Зараз шлях взялись активно відновлювати. Залишилось 570 метрів дороги до Шипуту. В зв'язку з тим, що тут дуже багато туристів, і влітку, і взимку, десь в день до 3000 людей приїжджає, вирішили доробити цю дорогу. Дорога буде асфальтною. Виділили на це кошти – 1,5 мільйона гривень. Кошти виділили з району. Будує дорогу фірма-підрядник швидкими темпами. Заплановані роботи встигають зробити у намічені терміни. Щоправда, кажуть, інколи заважає погода. Проектом передбачена розробка трьох виїмок. Виїмки з перевезенням у насип, укатка, гравійне щебоснування, щебінь і асфальт. Асфальт. На даний час земляні роботи майже закінчені. Приступаємо до завозки гравійної підготовки, дренуючої гравійної підготовки. Завершити ремонт тут планують до початку зимового сезону. Незабаром поблизу Шипута з'явиться і невеличка капличка, яку зводять вже за власні кошти. Тут переконані, туристи без сумніву оцінять такі зміни, а це покращить імідж не лише району, а й цілого Закарпаття. Понад 450 закарпатців продовжили військову службу за контрактом. Про особливості контрактної служби розповіли у Закарпатському обласному військовому комісаріаті. Так, за словами військових, станом на жовтень 2016 року, майже півтисячі закарпатців вирішили продовжити військову кар'єру у Збройних силах України. За вересень 2016-го контракти уклали майже 60 чоловік. У військкоматі відзначають позитивну динаміку. Саме такий стан справ дозволяє уникнути 7-ї черги часткової мобілізації. У Виноградові з нагоди свята захисника України вітали представники Київського патріархату. Священнослужителі вручили відзнаки бійцям АТО та вшанували полеглих на Сході. Окрім того, пройшла церемонія освячення нового хреста, спорудженого на славу Національній революції 13-14 років. Освяченню хреста передували виступи громадських активістів, військовослужбовців і представників місцевої влади. Ще хочу привітати наших воїнів, вшанувати пам'ять тих, які не вернулися з поля бою. Слава вам, воїни України! І велике вам спасибі. Окрім подяки, побажань військовослужбовцям вручили відзнаки. Більшість – посмертно. Хочеться побажати всім сім'ям здоров'я, наснаги. Ну і саме головне, щоб скоріше закінчилася ця війна, яка є на сході нашої держави. Тому що, як би ми не хотіли, на то війна, і на війні є загинувші. Відзнакою міністра оборони України, нагрудним знаком за зразкову службу – нагородити посмертно лейтенанта Білак Василь Васильовича. Нагороду військовослужбовцям вручив єпископ Закарпатської Ужгородської Української Православної Церкви Київського Патріархату владика Варсонофій. Він закликав усіх подякувати Богу за те, що наші захисники тепер можуть молитися за усіх і оберігати свій народ уже на небі. Я низько вклоняюсь перед вами, шановні захисники нашої держави. Я низько вклоняюсь перед тими батьками, діти чиїх уже не повернулися додому. Мені важко дійсно, справді разом з вами важко. Я вклоняюсь перед тими жінками, які не дочекалися своїх чоловіків. Я вклоняюсь перед тими дітьми, які вже не побачать свого батька. І я з переконливістю можу сказати, що церква завжди буде молитися за вас. Відтак єпископ посвятив каплицю, збудовану у честь загиблих військовослужбовців і тих, хто зараз воює на сході країни. Молимо.
На цьому у нас все. Дякуємо за увагу і за довіру до телеканалу. Вдалих вихідних. На все добре.